Вітаю в ефірі новини у студії Олена Солоніна. Сьогодні у випуску ми вам розкажемо про таке. Окупанти відхилили апеляційну скаргу захисту політв'язня Марлена Асанова. Україна готує позов до Міжнародного суду ООН на Росію через агресію проти військових моряків. Півроку без батьківського виховання. На політв'язня Сервера Мустафаєва чекають вдома дружина і четверо дітей. Скаргу фігуранта вигадуни Бахчисарайської справи Хізбу Тахрір Марлена Асанова відхилили. Про це повідомляє Кримська Солідарність. Засідання відбулося вранці в окупаційному Верховному суді Криму. Марлен Асанов взяв участь у ньому через відеозв'язок. Його адвокат Еміль Курбідінов оскаржував дії окупаційного слідчого ФСБ Дмитра Громашова. Окупаційний суд її відхилив. Сегодня наша апелляционная жалоба в очередной раз не была удовлетворена. Суд посчитал, что достаточно того, что нас просто в суде первой инстанции, когда мы туда обращаемся, уведомляют о том, что там наше постановление не удовлетворено, либо отказано. По поводу Сулеймана Гая хочу сказать, что у нас абсолютно не продвинулось вопрос с его лечением, а именно стоматологом. Вот. Единственное, я могу сказать, что прокуратура Крыма вынесла представление в адрес следственного изолятора. Все-таки по здоровью, по допуску врачей решает сугубо администрация следственного изолятора. Поэтому мы сейчас опять повторно направили соответствующее заявление о том, чтобы к Марлену Асанову допустили врача-стоматолога. И вот по этому поводу мы ожидаем тоже ответа. У жовтні 17-го року в анексованому Криму затримали 6 кримських татар. Їхні фотографії ви бачите на екрані. Серед них Марлен Асанов. Кримчан затримали в результаті обшуків. Під арештом вони знаходяться понад рік. Їх звинувачують в участі в забороненій в Росії окупованому Криму організації Хізбу Тахрір. На 3 місяці під арештом окупаційний Київський районний суд Сімферополя продовжив запобіжний захід на 3 місяці фігурантам вигадуної справи від Джея Кашка. Про це повідомляє Кримська Солідарність. Засідання пройшло в закритому режимі. Туди пустили лише адвокатів. Наступне засідання суду призначене на 19 грудня. На сьогоднішньому предварительному засіданні розглядався один лише вопрос. Це продлення міри пресечення всім фігурантам даного діла. Прокурор попросил, чтобы продлили на полгода меру пресечения, не обосновывая ничем, сказав лишь, что основания, послужившие для избрания меры пресечения, не отпали. У листопаді 17-го в Сімферополі російські силовики затримали групу кримських татар Кязіма Аметова, Асана Чопуха, Руслана Трубача і Бекіра Дегерменджі. Їх фото ви зараз бачите на екрані. Кримчан підозрюють у вимаганні коштів у громадянина Туреччини. Вони намагалися повернути гроші сім'ї Кашка. При затриманні російськими силовиками стало погано ветерану кримсько-татарського національного руху від Джея Кашка. Вона померла в кареті швидкої допомоги. Окупаційний суд відмовив захисту Оліни Мемедової у задоволенні скарги на незаконне кримінальне провадження за статтею розпалення ненависті та ворожнечі в соцмережах. Ми зв'язалися з її адвокатом Олексієм Ладіним. Ось що він нам розповів. Очевидно, що рішення має обвинительний уклон. Крім того, хотів би сказати, що мені прямо бросилась в глаза фраза суда, ісходя із смисла закону. Тобто, коли нет возможности обосновать позиции Верховного суда конкретными пленумами и статьями, применяется такая формулировка, которая расплывчатая на самом деле и ни к чему не обязывает. Нагадаємо, що проти Еліни Мамедової в анексованому Криму порушено кримінальну справу. Дівчину ви бачите зараз на екранах. Це інтерв'ю знято в серпні. Перший обшук в її будинку силовики провели 13 червня. Її відпустили під підписку про невиїзд. Дівчину звинувачують в діях, спрямованих на збудження ненависті або ворожнечі в соціальних мережах. Другий обшук в її будинку провели 28 листопада.
Молодшій доньці Сервера Мустафаєва Наджиє було 3 місяці, коли його затримали окупанти. Півроку четверо дітей, дружина і батьки чекають Сервера вдома. Координатора Кримської солідарності окупаційні силовики затримали 21 травня. Обвинуватили в участі в забороненій в Росії анексованому Криму організації «Хізбут Тахрір». Щовівторка в рамках спільного проєкту з громадською організацією «Кримська солідарність» ми розповідаємо про сім'ї політв'язнів Кремля. Історію сім'ї Мустафаєвих дивіться далі. Я супруга Сервера Мустафаєва. Мы с ним познакомились в 2009 году. И буквально в течение 3 месяца мы поженились. У нас с ним 4 замечательных детей. 2 мальчика и 2 девочки. Да? Он, да, вот мой тыл. Каменная стена. И вот это, наверное, как часть меня оторвали вот и забрали. Скажем, воспитание детей, да, я очень чувствую, как вот дети, не хватает им вот этого отцовского тепла, вот этого вот отцовского воспитания. Мать есть мать, но отец, его, наверное, никем не заменить. Мы находимся в городе Бахчисарай, улица Строительная, 32. Здесь я проходит обыск у Сервера Мустафаева. И я тут слышу шум. Я еще крепко не уснула. И я думаю, а мама с папой разговаривают. Говорю, что так громко еще? Думаю, выйду, скажу им, пусть потише разговаривают. Выхожу, и я уже вижу в просвете в двери стоят. И между собой громко разговаривают. Думаю, ну все понятно, к нам пришли. Знаете, он у нас очень, я же говорю, он был в списке активистов. Он правозащитник. Он из-за отсутствия сейчас в Крыму вообще вот журналистов, он занимался и этой деятельностью тоже. Старался донести до людей, что сейчас происходит в Крыму. Где нету своих чужих. И только ты хочешь чем-то помочь. Он, когда с работы приходил, он заходил в дом и подходил к нам, к родителям. Первое его дело было вот обнять и спрашивал, как вы сегодня день провели, как у вас все прошло, как на работе, все ли хорошо у вас, как у вас со здоровьем. Он умел успокаивать, он вообще такой оптимист и такой позитивный человек, что он успокаивал, вообще поговорив с ним, сразу вот человек себя чувствовал по-другому. И вот этого момента мне очень не хватает сейчас. Она Боюсов, Бумена Бо-Баба. Петро Порошенко звільнив постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Бориса Бабіна. Відповідний указ опублікований на сайті глави держави. У ньому зазначено, що Бориса Бабіна звільнено згідно з його поданою заявою. Коментувати телефоном ситуацію Бабін нам відмовився, так як знаходиться за кордоном. На всі питання обіцяв відповісти завтра. Сьогодні Борис Бабін написав у Фейсбуці з приводу свого звільнення. Цитата: «Так, це звільнення за власним бажанням, добровільне і усвідомлене. І єдиної причини для рішення звільнитися не мав. Таких факторів багато. Вони накопичилися за 2018 рік», – пояснив екс-чиновник. Голова Ганічеської районної держадміністрації Херсонської області, в якій знаходиться офіс постійного представника президента в Криму, Олександр Воробйов у Фейсбуці написав пост з реакцією на звільнення Бориса Бабіна. Ми додзвонилися Олександру Воробйову. Ось що він нам розповів. Рішення президента, я вже сказав, що воно мудре рішення, тому що ми рік спостерігали над знущанням над Херсонщиною людини, яка була представником. І ніхто не звертав на це увагу, коли він ображав від місцевого населення волонтерів до нашої землі. Візіть до нас, подивіться, що тут на Херсонщині. Зі мною тут давайте по полям, по лугам, по селам, по хатам і потім з'ясуємо. Хто кому тут є захисник, а хто є підбурювач.
Мустафа Найєм, народний депутат України, пов'язав звільнення Бабіна з його свідченнями щодо вбивства херсонської активістки і правозахисниці Катерини Гандзюк. Ми звернулися до голови тимчасової слідчої комісії Борислава Берези. Ось що він повідомив нашим журналістам. Це дуже велика кількість людей провела паралелі між тим, що Борис Бабін дав показання нашому ТСК, його звільнили. Але він сказав, що він і наголошував на це, написав заздалегідь цю заяву, і тому його відправили в відставку. В області будуть намагатися не давати інформацію, і будь-хто, хто надає інформацію і розповсюджує про те, що всі оборудки, які там проходять, про ці схеми, буде персоною, яка буде не подобатись місцевим царькам. Так, це 100%. Тому що, ще раз говорю, реакція місцевої політичної еліти, на жаль, така еліта. Ми всі бачимо це. Ця реакція дуже така, знаєте, показова. Вони раді тому, що людина, яка оприлюднувала інформацію про те, що відбувалося в Херсонській області, зараз вже не буде на посаді повноважного представника президента по АРК Крим. Бориса Бабіна призначили на посаду постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим у серпні 2017 року. Був завідувачем кафедри адміністративного та кримінального права Одеської національної морської академії, професор кафедри міжнародного права Міжнародного гуманітарного університету. У 2015 році був урядовим уповноваженим у справах Європейського суду з прав людини. Окупаційна влада Криму заявила про переговори про звільнення капітана українського риболовецького судна ЯМК-0041 Віктора Новицького. Про це розповіла представник окупованого Криму в Раді Федерації Росії Ольга Тимофєєва. Передає РІА Новості. Ми зв'язалися з уповноваженою з прав людини в Україні Людмилою Денісовою. Вона нам повідомила, що їй нічого про це не відомо. Україна готує позов до Міжнародного суду ООН через агресію Росії проти українських бойових кораблів біля берегів анексованого Криму. Про це в ефірі телеканалу ICTV заявив президент України Петро Порошенко. За його словами, Росія відмовилася виконати рішення Європейського суду з прав людини. Минулого тижня ЄСПЛ зобов'язав Росію надати Україні інформацію про затриманих моряків. Мною дане доручення міністру закордонних справ для забезпечення відповідної консульської допомоги. Були звернення до Європейського суду з прав людини і готується позов до Міжнародного суду Організації Об'єднаних Націй в зв'язку з актом агресії. Файл цей вже зафіксований про відповідальність Російської Федерації за агресію проти нашої держави. Ми відправили запит до адміністрації президента України з проханням уточнити, який державний орган повинен подати позов до Міжнародного суду ООН і коли саме позов буде переданий до суду. Про результати повідомив у наступних випусках новин. Нагадаємо, українських військових моряків перевезли з анексованого Криму в Москву 29 листопада. 21-го з них утримують у СІЗО Лефортово, троє знаходяться в лазареті Матроської тишини. Це відеозасідання окупаційного суду від 28-29 листопада над українськими моряками. Їх заарештували на 2 місяці до 25 січня. Звинувачують у незаконному перетині кордону. Російські спецслужби затримали українські військові катери «Нікополь» і «Бердянськ», буксир «Яни Капу» 25 листопада. На цих кадрах видно, як прикордонний російський корабель здійснює таран буксиру. Українські судна йшли з Одеси до Маріуполя. На цьому я прощаюся з вами. У студії була Олена Солоніна. Дивіться нас по буднях і підписуйтесь на «UA Крим» у Фейсбуці. О 20:40 у цій студії зустрічаєте Мідада Халіла з випуском новин кримсько-татарською. Гарного вечора!